Війна поділила долі українців на до та після. Хтось залишається на території держави, хтось намагається якнайшвидше з неї виїхати, втім є і такі, хто не може повернутися до України. Криворізькі турагентства заявляють про десятки мешканців нашого міста, які застрягли в екзотичних країнах. Більшість наразі знаходяться у Єгипті. Єгипет усім продовжив перебування на своїй території за свій рахунок, тобто за рахунок Єгипту. Туристи перебувають на тих самих умовах, на котрих вони приїхали. Вони забезпечені харчуванням, тобто всі умови, котрі були на момент бронювання, вони зберігаються. Але так як ситуація продовжується, ми не знаємо, скільки буде тривати війна. Готелі, можливо, преміум-класу зараз говорять про те, що вони будуть переселяти туристів зі своїх готелей в більш дешеві. У турагентствах повідомляють, Єгипетська рада туризму прийняла рішення надати безпеку для всіх туристів з України. З 3 березня усіх громадян перевезуть у підготовлені готелі, де до вильоту з країни вони будуть забезпечені усім необхідним. Більш непростою є ситуація для туристів у інших країнах. У мене двоє знайомих дівчат застрягли в Занзибарі. Консульство не допомагає. Як їм можна допомогти? Якщо ми кажемо про інші країни, екзотики, наприклад, такі як Занзібар, такі як Мальдіви, там, на жаль, туристи залишилися за свій рахунок. Тобто ніхто нічого їм не продовжував, вони повинні сплачувати зі свого карману і повертатися додому так само. Більшість туристів кооперуються та шукають більш дешеве проживання для всіх, щоб було дешевше. І також шукають білети, щоб повернутися додому до сусідніх країн. Наразі уся відповідальність за перебування українців за кордоном лежить на приймаючій стороні та посольствах, кажуть туроператори. Самі ж намагаються тримати зв'язок із клієнтами та допомагати в інформаційному плані. Я знайшла контакт для своїх туристів, ще своєї людини, в котрій я впевнена, гід у Єгипті, наприклад, до кого вони можуть звернутися, у разі чого, якщо зі мною не буде зв'язку. Вони можуть забронювати їм білети, якщо необхідно, віднайти житло для них, тобто було б бажання у туристів повернутися додому. Ми рекомендуємо звернутися до приймаючої сторони, котра вона перед туристи в неї перед очами, розумієте? Тобто вони можуть скоординувати щось, посольство може дати їм якусь інформацію первіш, ніж нам. Тобто вони можуть їх скоординувати, що треба зробити. У нас є українська система, називається «Друг». Тобто всі, хто не може зв'язатися з посольством, вони в цю систему вбивають свої дані, котра у разі чого вона вже бачить, хто де залишився, і самі можуть зв'язатися з цими туристами. Станом на сьогодні відомо, що польські туроператори почали організовувати безкоштовні рейси на Польщу з Єгипта. Туристами займаються посольства. В країнах екзотики вимушені жити за власний рахунок. Усі, хто хотів і зміг, вже придбали квитки та повернулися принаймні до сусідніх країн. Іван Проводов, Роман Кравченко. Цей день.